Частина Миколаєва у чорному диму. Внаслідок ракетних ударів Росії троє людей отримали поранення. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. У місті пошкоджено багатоповерхівки та приватні підприємства. Я почула сигнал повітряної тривоги, а потім вибух дуже гучний. А потім вже якось так якийсь свист, шорох. Таке дуже сильне, неприємне, і потім ще один вибух, і було дуже страшно. Потім дзвонить сусідка, питає, чи я жива. Я кажу, жива, здорова, все добре, нічого не пошкоджено. Близько 11-ї ранку миколаївці почули 7 потужних вибухів. Російські війська вдарили по місту крилатими ракетами. Троє людей отримали поранення. 22 червня по місту Миколаєва було нанесено кілька ракетних ударів. Чергове російський окупант показав своє обличчя, бомбардуючи приватні підприємства, просто будівлі в нашому місті. Наразі інформації про загиблих нема, тобто нема загиблих. Зниклих безвісті теж нема. Одна людина отримала опіки, зараз знаходиться в лікарні. Внаслідок обстрілів постраждали 5 багатоповерхівок. Також зруйновано 8 приватних будинків. Тетяна розповідає, в квартирі вилетіли усі вікна та двері, посипалась стеля. Було немножко тихо-тихо, а потім як бабахнуло перший раз. Ми думали, що на цьому і все. Полетіли тут камні, листя, ветки, все це. Стекла, а потім ще один прильот. Ще ближче. Я просто отак голову спрятала в этот і ждала, коли це все перестане сипатися, і ждала, буде дом валитися чи не буде. Ну, слава Богу, у нас всі живі. Ну, є немножко матеріальне повреження, але це не саме страшне. Пошкоджена також і будівля однієї зі шкіл. 24 вікна повністю зруйновано, так, ні меблі, у нас усе ціле, ні комп'ютерна техніка, все збереглося, тому що була хвиля просто вибухова, і я так зрозуміла, що це все уламки від того, що попало там, до нас полетіло у вікна, на дах і на подвір'я. На сьогоднішній день, якраз коли почалися вибухи, була в школі тільки я, завгосп і чергова, яка по школі. Внаслідок обстрілів у 2 районах горіла суха трава. Ще одна пожежа виникла на території приватного підприємства, де зберігається соняшникова олія. Пожежу можуть гасити декілька днів, повідомив пресофіцер Дмитро Плетенчук. Наразі, ви бачите, триває гасіння пожежі на приватному підприємстві, яка є трейдер розпродажі олії, продукції, яка постачається в Україну, саме як продукти споживання. Яку собі мету ставлять окупанти, важко зрозуміти, а тим не менш маємо такий факт. Визначається зараз вид озброєння, яким було нанесено це ураження. Тривають заходи з гасіння пожежі, і вони ще будуть, мабуть, тривати довго. Частково місто затягнуте чорним димом. Погасити полум'я неможливо, тому доводиться чекати, доки догорять цистерни з олією, повідомив мер Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.